світле, комфортне та гідне для проживання. Чернівецька міська рада активно займається вирішенням питання тимчасового житла для тисяч переселенців. Наразі працюють в декількох напрямках, а саме вивчають можливість реконструкції приміщень комунальної власності та планують запустити будівництво модульного містечка. Для останнього вже підібрали земельну ділянку і ведуть перемовини з виробниками, міжнародними партнерами та профільними фахівцями. Подробиці далі. Модульні містечка – це один з найшвидших проєктів, реалізація якого дозволить тимчасово розмістити у Чернівцях майже 1500 вимушених переселенців. Для будівництва у міській раді вже обрали відповідну земельну ділянку в 6 гектарів на вулиці Карбулицького у Садгорі. Вона, незважаючи на те, що вона трохи віддалена від центру, але вона забезпечена соціальною інфраструктурою, практично поруч знаходяться школи, садочки. Також недалеко ця ділянка розміщена від поліклініки, тобто вся соціальна інфраструктура там наявна. І ті люди, яких ми, я сподіваюся, зможемо поселити в модульному містечку, вони будуть забезпечені всіма послугами, які може надати місто. При виборі ділянки також враховували наявність поряд всіх необхідних мереж. Власне, мережі будуть будуватися попередньо коштами міста, а саме містечко буде будуватися коштами донорів. У нас ділянка досить велика і в донорів різні можливості, вони декларують різні суми. Ми для цього розробили схему розміщення на всіх 6 гектарах. Реалізувати будівництво містечка для переселенців планують за програмою RE-Ukraine, яку безкоштовно розробив український архітектор Слава Бальбек. У нас управління архітектури працює спільно з відомим архітектором Славою Бальбеком, який з Києва нам допомагає в цьому, для того, щоб справді було не тільки гідне житло, гідні модулі, а й так само і середовище якесь було, дитячі майданчики, зелені зони тощо. Тобто ці люди мають десь себе подіти, в тому числі і їхні діти. Схема житла RE-Ukraine заснована на стандартних дерев'яних каркасах, які можуть формувати різні варіанти житлових приміщень, кухонь, ванних кімнат та громадських просторів. Насправді модулі досить універсальні, вони розмірами в середньому 2,5 на 6 метрів, але вони дещо відрізняються, тому що в нас різні сімейний склад проживає, тобто є люди, які проживають парами, зазвичай це старші люди, є сім'ї, в тому числі і сім'ї з там, трьома дітьми тощо. І тому поки що ми зупинилися на трьох видах модулів – це сім'ї з дітьми, це пари і це одинаки. Відповідно, ці модулі будуть відрізнятися, і ми вже будемо їх компонувати в єдиний комплекс. Василь Зазуляк додає, що подальша реалізація проєкту залежить від фінансування. Наразі в міській раді очікують на підтвердження від декількох донорів і вже згодом планують приступити до будівництва такого необхідного житла для переселенців. Олена Крічко, Людмила Саргуш, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».